Шановні сміляни, 10.25 на годиннику, 23 березня. Доповідаю коротко про стан справ в нашому місті. Ніч пройшла спокійно, мирно, тихо. Сьогодні в день також все поки що тихо, спокійно. Вчора було багато дуже повітряних тривог. Повітряні тривоги були на всій території України. Тому прошу не ігнорувати повітряні тривоги, всі ховатися в укриття, тому що ми не знаємо, звідки що прилетить. Хотів би попередити людей, вчора дуже багато звернень було і ввечері, і вдень, і вночі з приводу проведення навчань. Я не буду зазначати, де і що, і як. Я наголошую ще раз, якщо будуть якісь ворожі наступи або ворожі, ми обов'язково будемо повідомляти. А ті вибухи, які ви чуєте, це проводиться навчання наших Збройних сил України, наших військовослужбовців, тому, будь ласка, не переживайте. Я розумію, що вони гучно проходять, всі лякливо, всі налякані, але на сьогодні маємо те, що маємо. Я також не знаю всього, що проводять Збройні сили України, мене не повідомляють, тому що це є військова таємниця, а ми, оскільки виконуємо цивільні завдання, тому навіть не про всі завдання військовослужбовців можу знати і я, і відповісти на запитання також не можу. Дуже багато запитань вчора надходило, зокрема, по наказу військово-цивільної адміністрації з приводу продажу алкоголю. Ми вчора отримали також наказ від районної військово-цивільної адміністрації, де рекомендовано головам і сільським, міським і селищним радам на свій розсуд приймати рішення про заборону чи дозвіл про продаж алкоголю на території відповідної територіальної громади. Сьогодні мною буде підписано розпорядження про заборону продажу алкогольних напоїв на території міста Сміла, крім пива і слабоалкогольних напоїв. Чому? Поясню. Вчора просто за день, день пропрацювали магазини, день пропрацювали в нас, пропродавали алкоголь. Сьогодні вже поліція знову-таки вилучила вночі один автомобіль, людина в нетверезому стані. Сьогодні за ніч три мародерства, факта, також в нетверезому стані. Тому я думаю, що поки у нас тихо, мирно, ми живемо тут в тилу, я думаю, що потрібно потерпіти з продажем алкогольних напоїв і все ж таки не продавати алкогольні напої. Я розумію, що це можливо економіка, надходження податків і зборів, але на нашій територіальній громаді у нас зосереджено дуже багато і військовослужбовців, і територіальної оборони, для того, щоб не було фактів, люди ходять зброєю, для того, щоб не було фактів якихось там мародерства, потім залякування дітей. Я думаю, вважаю за необхідне заборонити продаж алкоголю на території міста. Тому сьогодні буде підписано розпорядження. Вчора було запитання з приводу дизель-поїздів, які приміського сполучення. Спілкувалися ми з дирекцією залізничних перевезень. Дизель-поїзди будуть відновлюватися по мірі пасажиропотоку. Оскільки пасажиропотоку зараз мінімальний, дизель-поїзди вчора відновлено було один напрямок і будуть відновлюватись по мірі пасажиропотоку. З приводу евакуаційних поїздів, я наголошую, що проїзні поїзди у нас курсують. Да, можливо, десь якісь заповнені, вони не зупиняються. Ви можете залишати заявку за номером телефону 047-33-5-26-60, це черговий залізничного вокзалу, який буде повідомляти про рух поїздів, які йдуть в напрямку Західної України, і крім того, залишати заявку, що 3, 5, 7, 10, 20 осіб мають змогу і бажання виїхати, тоді буде формуватися цей потяг. І коли сформується на 200, 300, 500 осіб, буде відправлення його. Зокрема, там позавчора, здається, з міста Черкаси було відправлено дизель-потяг в напрямку Львову, тому що сформувалася необхідна кількість пасажирів. Тобто заявки треба подавати, щоб розуміли, да? Звичайно, заявки потрібно подавати і узнавати у чергового по залізничному вокзалу їхнє курсування. Тому що зараз такого пасажиропотоку значного немає. Ми зараз приймаємо людей там з напрямків Маріуполя, з напрямків Харкова. Люди залишають заявки, коли буде сформована група там 200-300 осіб, тоді можна буде сформувати дизель-потяг. В іншому у нас все гаразд, об'єкти критичної інфраструктури працюють, водопостачання, водовідведення, теплопостачання, хоч на вулиці вже і в день сонце, але вночі в нас ще заморозки є, тепло, є заявки від людей, одні бажають відключити, інші не бажають відключити поки що теплопостачання. Теплопостачання ми поки що відключати не будемо в місті, воно буде працювати. З приводу роботи нашої тероборони. Вчора в нас відбулася нарада з головою районної військово-цивільної адміністрації, з головою територіальної оборони,
з керівником територіальної оборони і з керівником добровольчого формування нашої територіальної оборони. Ми розставили всі крапки над «і». Я думаю, що добровольчі формування територіальної оборони однозначно в місті потрібні. Вони у нас сформовані. Ми надали відповідні приміщення, відповідні ресурси і засоби, частково районна військово-цивільна адміністрація, частково місто. Люди багато запитують, куди, що з харчування, з медикаментів, куди вони переносять, з тих самих фінансових ресурсів, куди що направляється. Пункт збору територіальної оборони для їхніх потреб знаходиться і в готелі «Сміт», і в приміщенні ліцею навпроти магазину «Сільпо». Ми ж приймаємо в виконавчому комітеті, так ми постачаємо продуктами харчування за необхідності територіальну оборону, але основний наш напрямок ми зараз забезпечуємо гуманітарною допомогою, це міста, які зараз відрізані від життєзабезпечення. Це місто Маріуполь, місто Харків, місто Київ, місто Чернігів. Сьогодні у нас перша посилка поїхала на місто Чернігів. Не знаю, до речі, як вона туди доїде, тому що міст з напрямку з Києва до Чернігова зірваний, але людина знає, як їхати, тому перша у нас гуманітарна допомога поїхала туди. Тому хто бажає допомогти нашій територіальній обороні, звичайно, хлопці тренуються, проводять навчання, тому, будь ласка, територіальній обороні допомога відбувається в тих пунктах, які я назвав. З приводу стихійної парковки вчора проведено бесіда з командиром добровольчого батальйону, ми вчора проговорили це все. Пообіцяли нам, що стихійна парковка уберуться. Крім того, стихійна парковка, яка напроти магазина «Сільпо», це колишній ліцей, ззаду там є прекрасна парковка. Ми позавчора нашими силами комунального підприємства розчистили, все викосили, все вивезли, тому паркуватися вони вже будуть на відведених місцях. Звичайно, бордюрного каменю немає. Ми вчора наблюдали навіть картину, що стихійна парковка відбувалася і просто громадянами міста, які приїжджали покормити голубів. Тому звертаюсь до всіх громадян. Центральна площа, звичайно, вона не в гарному стані, але не паркуйтесь на центральній площі міста, тому що там гуляють діти, гуляють мами з колясками, дітки приходять подивитися на голубів, покормити голубів. Цей хаотичний рух по центральній площі, думаю, проведемо нараду з працівниками поліції. Ми попередження зробили командиру батальйону нашого добровольчого формування. Якщо не будуть прийняті заходи, будемо приймати заходи згідно чинного законодавства з працівниками поліції та дорожньої служби. Ми займаємося гуманітарною допомогою. Вчора і сьогодні хотів би подякувати працівникам закладів освіти. Ми перші партії тушонки вже зробили на території наших дитячих садочків. Поки ми залишаємося в простої, дитячі садочки і школи, ми вирішили робити курячу тушонку для наших Збройних сил України, для територіальної оборони, для надання гуманітарної допомоги. Перші 3 тонни курятини ми переробляємо, дівчата роблять тушонки, тому дякую працівникам, що відгукнулися. Я думаю, це такий продукт, який завжди буде потрібен і Збройним силам України, і територіальній обороні, і, можливо, для надання гуманітарної допомоги. Чи є рішення по садочкам «Сміли», по їх роботі? Зараз ми збираємо заявки. Я наголошував позавчора, заявок не так дуже багато, тому до кінця тижня я б хотів би, щоб ми зібрали заявки. Люди перелякані, звичайно, питають, а чи є бомбосховище, а чи є укриття. Відправити дитину на цілий день при повітряних тривогах, я розумію, що батьки будуть турбуватися. Тому ми зараз збираємо максимально заявки, скільки в нас буде заявок, і тоді відкриємо, я наголошую, групи в тих дитячих садочках, де є укриття. Ми максимально зробимо максимально удобні укриття, щоб діти могли перебувати в безпеці. Тому до кінця тижня, будь ласка, залишайте. Я думаю, найближчим часом буде прийнято рішення про відкриття декількох груп, тому що заявок не так і багато. Ми дякуємо всім смілянам і чоловікам, і жінкам. Дуже багато проведено роботи за ці 3 тижні. Люди допомогли і плели сітки, і фасували гуманітарну допомогу, і розфасовували гуманітарну допомогу, і сортували. Хлопці набирали мішки з піском. Зараз поки що в нас в стабільному режимі, ми справляємося самі, але контактні телефони ви можете залишити. І в разі потреби ми обов'язково викличемо. У нас навіть створені групи в Вайбері про надання волонтерської цієї допомоги. Чоловіча група, жіноча група. Якщо є яка термінова робота, яку треба виконати терміново і в короткий час, ми в групі скидаємо заклик, і потім всі, хто має можливість, долучаються до цієї роботи. Сонячного нам і мирного неба над головою. Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Слава Україні!